А ось і ми. Це воно. Те, чого ти хотіла. Яка збочена хрестоносиця. Я не підкорюся, щоб ти не робила. Не зачиняйте двері, ви двоє. Це не те, що ви подумали. Це не те. Ні-ні-ні, все норм. Ми з Аквою просто різко зголодніли. Церква Аксіс визнає всі види романтичних стосунків. Вас благословити. Та ми не втямили. Я допомагала їй готуватися до змагань. Даркнес – чинна чемпіонка зі щорічних змагань на витривалість. Припини!